станьте чарівниками, здійснюйте дитячі мрії. Марта Левченко закликала депутатів Чернівецької міської ради стати частиною 10-го ювілейного благодійного фестивалю «Буковинська мрія-2018». Фестиваль, на якому здійснюють мрії вихованців притулків, дітей, позбавлених батьківської опіки, дітей-сиріт та малечі з інвалідністю. Цьогоріч «Буковинська мрія» збере 1200 таких дітей з різних областей України. Вони чекають, що їхні бажання здійсняться. Для наших дітей дуже важливо, аби їх чули, тому що на «Буковинській мрії» вони можуть вільно говорити про всі свої біди, про те, про що їм не можна говорити, перебуваючи в інтернатах, про те, що відбувається там за зачиненими дверима. На «Буковинській мрії» дійсно змінюється доля дітей. Багато дітей старшого віку і саме дітей з інвалідністю є усиновленими, живуть в сім'ях. З такими дівчатками і прийшла до сесійної зали Марта Левченко. Під час «Буковинської мрії» 2017 вони ще були вихованками Орщівського дитячого будинку «Ромашка», а тепер вже мають сім'ї. Серед них – щаслива Настя. Дівчинка читає лист своєї подруги, котра і досі живе у притулку. Привіт, мене звати Ольга Крачун, мені 12 років, навчаюся в 7 А-класі і живу у дитячому будинку «Ромашка». Моє хобі – співати, танцювати. У вільний час я люблю займатися спортом. З кожним днем я стаю доросліша, тому мрію мати гарну велику сумку. Дякую вам насамперед. Такі листи ми прикріпили для кожного з вас в іменному зверненні. І, можливо, саме ви станете чарівником. І, можливо, завдяки вам дитина зможе поїхати у наш табір на 2 тижні. Там є путівка. Аби стати добротворцем і здійснити дитячі бажання, потрібно просто зайти на сайт «Мрія.CV.UA», обрати лист і втілити мрію малечі. Збір подарунків триватиме до 15 травня. Проведуть 10-й ювілейний фестиваль «Буковинська мрія» 1 червня у Міжнародний день захисту дітей в готельно-туристичному комплексі «Мигово». Іванна Черней, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.